5 новеньких барвінків тролейбусів чернігівського виробництва вже зовсім скоро курсуватимуть містом. Придбали їх за кошти міського бюджету. Вартість одного такого рогатика – близько 5 мільйонів гривень. Місто вже не вперше купує такі барвінки. З 2016 року вулицями обласного центру їздять 27 таких тролейбусів. За період експлуатації вони проявили себе досить надійно. Цьогорічна ж версія більш досконала і модернізована, розповідає виконавчий директор чернігівського автозаводу Олег. Олег Бойко. На цих барвінках вже встановлена система автоматичного мащення ДЕКО. Вона буде змащувати автоматично передню вісь. Встановлена система відеоспостереження, є дві камери в салоні і система відеорегістрації. Термін зберігання інформації до 7 суток. Також на цих тролейбусах встановлений GPS-трекер, який має можливість відсліджувати положення тролейбуса в будь-якій точці нашого міста. Покращено місце для роботи кондуктора. В зимовий період є обігрів на ноги кондуктора, що також є більш комфортною для роботи. Встановлено ящик інструментальний в салоні тролейбуса і встановлено ящик для дрібних речей у салоні водія. 16 жовтня Чернігівський автозавод офіційно передав транспортні засоби до тролейбусного управління. Завітав на захід і міський голова Владислава Трошенко. Керманов Чернігова зазначив, що підтримка свого виробника дуже важлива для міста. Я вважаю, що треба все-таки законодавчі зміни і преференції для свого виробника робити, тому що для бюджету навіть трошки дорожче, вигідніше купляти власний вироб, тому що все-таки певні податки з ваших заробітних плат повертаються до цього самого бюджету. Мер Чернігова привітав представників ЧТУ з придбанням і побажав плідної роботи водіям. Крім того, висловив сподівання на закупівлю щороку по 5-6 таких тролейбусів для міста. Після урочистої частини усі новенькі транспортні засоби відправилися у депо чекати часу, коли вийдуть на маршрут. Варто зазначити, що рогатики чернігівського виробництва користуються популярністю і в інших містах України. Їх можна зустріти на вулицях Сум і Слав'янська. У планах заводу на майбутнє забезпечити країну ще більшою кількістю наших виробів.